Стихійні ринки знову активізувалися. У Львові вже можна побачити вуличних торговців, які приїжджають з навколишніх сіл та продають свою домашню продукцію. Та чи безпечно в них щось купувати в умовах поширення коронавірусу? Відповідь на це питання дізнаєтеся у нашому сюжеті. Ми почали наш обхід у пошуках вуличної торгівлі з проспекту Чорновола. І не пройшло 10 хвилин, як побачили кількох жінок з повними торбами городини та домашнього молока. Але як тільки вони побачили камеру, одразу почали втікати. Не питайте нас нічого, ми і так злі. Я вас прошу, ніякі інтерв'ю не беріть і нічого. Я йду з Арсена, вона купила, зупинилася молока купити. Львів'яни до стихійних ринків ставляться по-різному. Деякі категорично проти, оскільки вважають, що продукти, якими торгують просто неба, можуть бути небезпечними. Ну так сидять же, ходять, трясуть над ними. Так не можна. Мало того, продають все підряд, а є такі продукти, які треба все-таки пройти через якусь ветеринарну інспекцію. Однак існує і інша думка. Та, то без питання довіри. Питання довіри. Якщо жінка чиста, охайна, то і в неї продукти будуть чисті і охайні. При умові, якщо вони будуть в масках, або в якомусь шлемі, я ставлюсь позитивно до того. Стихійна торгівля зазвичай відбувається поблизу продуктових ринків. Найпопулярніші місця – це біля Добробуту, Галицького базару та на привокзальному ринку. За словами представника одного з базарів, стихійні торгівці не хочуть офіційно працювати на ринках через орендну плату за місце. Хоча платити потрібно не на всіх базарах. У нас оренди немає такої для селян. Людина приходить собі, торгує. Вчора от працювала, не був продавець, який має своє місце. Вона прийшла, продала цибулю чи там моркву, і все нормально, і пішла додому, і не заплативши ні жодної копійки. Муніципали ж продовжують патрулювати і виявляти гори продавців. Сьогодні вони перевіряли три райони міста. По Шевченківському районі сьогодні все було чисто, це дуже добре. А ось по Галицькому районі виявлена була торгівля біля ринку Добробут, а також на площі Соборній. Ми, відповідно, вилучили товар, склали три адмінпротоколи на людей. Сьогодні це було 160-та частина перша, тому що людей ми до того не бачили, тобто їх в нашій базі даних внутрішніх немає. Потім ці адмінматеріали муніципали передають до суду, який вирішуватиме, яке покарання очікуватиме на порушників. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, «Правда.ТУ. Львів».